обручку купляли. Дві, у нього така сама обручка була. Знімати її не збираюсь ніколи, а його обручку так і не знайшли. Обручка та спільні світлини – це все, що залишилось у Ірини Петренко від чоловіка військового. Пара 17 років прожила разом. Торік у жовтні офіційно одружилися, та вже за тиждень жінка дізналася про смерть коханого. Їх направили на Херсонський напрямок, і він дуже хотів, щоб ми розписалися. Дуже. Він як відчував, просив, щоб я приїхала. Щасливий був, що нарешті. До повномасштабної війни подружжя жило у Васильівському районі, а за два місяці після вторгнення виїхали на захід України. Торік чоловік Ірини Іван долучився до лав ЗСУ. Воював на Донеччині та Херсонщині у складі військово-морських сил. Жінка каже, Іван мав велику мотивацію, бо хотів помститися за окупацію рідного села. Він в Старомайорську отримав поранення, не тяжоле, там нога. У мене є фотографії, там є він з донькою, там трошки перев'язані таке. Польове поранення. А в Рожайному він контузію отримав. Два тижні був у Дніпрі, в лікарні лежав. Сумував за хлопцями. Він каже, я тут ходю гуляю, а вони на нулю. Ірина каже, чоловік загинув торік у жовтні у селі Кринки на Херсонщині. Проте евакуювати тіло військового вдалося лише за півроку. Їх повинні були переправити, але почався дуже сильний обстріл. Командування сказало, що тільки 300-х важких забирати, а 200-х оставлять, потім заберемо. А потім не вийшло. Саме страшне це було, опізнання було. Це дуже страшно. Майже нічого не залишилось. Опізнали тільки я йому, коли приїхала, подарувала таку просту ладанку, якась вона так називається, тризуб. Пластинка, думали, ще коли вийдемо, там гравіровку зробимо. Тільки по цьому його змогли пізнати. Івана Петренка поховали цьогоріч 14 червня на цвинтарі у Кушгумській громаді. У нього залишився син та семирічна донька, якій Ірина поки не наважилася сказати про загибель тата. Вона її дуже чекає. Кожного дня вспоминає. Малюнки йому малює. Що ви кажете, що він служить? Ми просто не можемо дозвонитися, папа потерявся. Вона дуже переживає, майже щодня, що йому є, чи йому що їсти. Треба колись сказати. Дар'я Пасічник, Данило Войтовський, Суспільне новини, Запоріжжя.